Кондитерка Надія Шушайло готує цукерки з гарбуза. Рецепт її власний. Для приготування цукерок нам потрібен шоколад. Я взяла білий, це кондитерський шоколад, його можна купити в будь-якому кондитерському магазині. Можна навіть взяти плиточку магазинного, звичайного. Також кондитерка використовує 70 мл вершків жирністю 36%. Заздалегідь приготувала 50 грамів гарбузового пюре. Білий шоколад Надія, помішуючи, розтоплює на водяній бані. До розтопленого шоколаду я додаю вершки. Гарно перемішати. Ось ця маса називається ганаш – шоколад з вершками. До нього я додаю гарбузового пюре. І також все гарно розмішую. Далі масу перебиває у блендері. Для підсилення смаку гарбуза або збалансування я додаю апельсинового варення. Якщо немає варення, можна просто додати апельсинової цедри, соку, або зробити трошечки самому пюре, перебити з цукром і трошки відварити, і буде дуже смачно. І далі для смаку додаю ще кориці меленої. До отриманої маси Надія додає гарбузові цукати та перемішує. Далі основа для цукерок має застигнути. Треба ставити в холодильник на мінімум 6-8 годин. Найкраще буде залишити на ніч, каже кондитерка. Ось така маса в нас застигла після холодильника, вона в мене стояла ніч. Зараз я буду крутити з цієї маси кульки, такі формувати цукерочки. З цієї кількості інгредієнтів, каже Надія, виходить приблизно 12 цукерок. Це трюфельна така текстура цукерки, вона як пластилінова. І саме крутіння цукерок можна вважати такою медитацією, бо мені дуже подобається, мене це заспокоює. Кондитерка обкачує кульки у подрібнених горіхах та какао. Можна розтопити шоколад і обмокати кульки в шоколаді, але я зроблю такий простіший варіант, бо хочу вже до чаю. Ось такі в нас вийшли цукерочки. Це прості інгредієнти, які можна купити в будь-якому магазині. Такі цукерки смакують до чаю, каже Надія. Ой, вона дуже ніжна, дуже гарбузова і чути корицею. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.